Найкращу родину Дніпропетровщини обрали на різдвяних зустрічах святі, організованому благодійною організацією «Сяйво веселки». Участь у конкурсі брали багатодітні родини та дитячі будинки сімейного типу. Останніх у регіоні вже більше 100, причому 43 з'явились тільки минулого року. На зустрічі, де сім'ї з 10 дітьми – не виняток, а норма, побувала наша знімальна група. Цій родині не вистачило цілого ряду у оперному театрі. Довелось сідати у 2 поверхи. І подібних сімей тут зібралось більше 200. На інших подивитись, себе показати, відпочити від буднів. В це час діти всі зайняті, а у батьків в це час є можливість, оторвавшись від соплей, від кастрюлі, від битових проблем, просто пообщатися друг з другом. Ніна Іванівна з чоловіком прожили вже 34 роки. За цей час побили усі можливі рекорди. Виховують 37 дітей. Навіть для зйомки їм зібратись не так просто. Ще не всі. Родина Лискіних першою у Дніпропетровській області створила дитячий будинок сімейного типу. Про це не шкодують, хоч зараз підрахувати усіх членів сім'ї досить складно. На сьогоднішній день ми маємо 23 дорослих дітей, які мають вже свої родини майже всі. Ми маємо 26 онуків, які також це члени нашої великої родини. Ми маємо вже, ну так би сказати, гілочку від нашої родини до нової родини. Це мій дорослий син організував свою дружину також сімейний дитячий будинок. Юля була першою дитиною, яку удочерила родина Лискіних. Тепер же, коли збираються всі разом, навіть гостей не запрошують. Посадити нікуди. У нас, коли не в праздники, він у нас для тенісу, а коли праздник, от за тенісним столом його розкладаємо. І ось кульмінація свята. Кращі родини у 10 номінаціях обрані. Сім'я відкриття року, найспортивніша, найрозумніша і так далі. Головний приз – родина року. Сім'я Єрохіних, Царичанський район. А це, власне, Єрохіни. Їх родині вже 5 років. І всього тут 9 братиків та сестричок. У нас 9 чоловік в сім'ї. Ми дуже любимо друг друга, папу, маму дуже любимо. Стараємося не балуватися, добре вчимося. Ідея виховання дітей – жени. Так, це вся її заслуга. Ну, звісно, там, де жена, там муж. На свято різдвяні зустрічі завітало більше 1000 дітей. Вільних місць не залишилось. Організатори ж готові наступного року потіснитись іще. Головне, щоб сиріт у області ставало все менше. Анастасія Невірна, Вікторія Машкіна. Деталі.